Ну що, привіт, Дніпро. Розповідай, як ти? Дніпро – місто майже в центрі України. Але вже 8 років Дніпро живе в режимі прикордонного. Ну а зараз взагалі прифронтового міста. Волонтерський рух тут потужний і невпинний, як води Дніпра. Сьогодні ми зануримось в цей вир. Але спочатку, як змінилося життя дніпрян за дні війни? Що, як життя в Дніпрі? Дніпро оживає потроху, набирає обертів. Я бачу, вони люди гуляють, так. У набережній фонтани працюють. Так, так. Ну, просто хочеться повернутися вже до нормального життя, бо декілька місяців в стресі напружують дуже. Перельоти, звісно, що є, і середини кожного дня, але ти вже звикаєш до цього і живеш вже якби в новій реальності. Намагаєшся робити ті речі, які робив до війни, гуляти з друзями, зустрічатися. Це дуже допомагає. Як змінилося життя в місті? Не дуже змінилось. Дніпро – це, мені здається, хаб, гуманітарний хаб, тому що ми найближчі до лінії фронту, тому тут все змінилося. У нас, напевно, дуже багато волонтерських центрів. Наш центр якийсь самим чином, сам собою, він зробився і все ми робимо. Дуже багато наших друзів, всі волонтери. Українці змінилися з того часу, як це сталося? Та, звичайно, змінилися. А як? Стали більш сміливі, більш сильні емоційно і сильні духом. Ну, я просто можу про себе сказати, я вже можу все. Якщо раніше я слово турнікет, я думала, що це, знаєш, коли ти проходиш в університеті, це турнікет, то зараз ми більш обізнані стали. Ну, я не знала, що таке байрактар. Чи там, чим там міна одна від іншої, да, там, відрізняється. Я не знала цього. А зараз ми більш свідомі, більш цінуємо свободу, цінуємо життя, момент, людей один одного. Таке мить зустрічі, знаєш. Є великі волонтерські центри. Є там люди, які роблять тоннами цю їжу. Є там фонд «Притули», наприклад. Який сенс робити ще один маленький фонд, який робить якісь маленькі речі, коли є такі величезні? Тому що ми прямо на передову маленьким підрозділом. Тобто, поки воно все дойде через цю ієрархію, ну, яка є, то ми, вони вже будуть їсти смачну їжу, розумієш? Так. Тобто, ну таке, знаєш, маленькими діями ми робимо велику справу. Ну, а не страшно тут залишатися? Ні, поруч? А чого? Ні, не страшно. Ну, сирени там, може прилетіти. Ну, прилетали, що? Ну, прилетали. Ось так ми і змінилися. 24-го. Всі тікати зараз. Ну, прилітало, і що? Та взагалі підтримка українського народу. Як ми всі об'єднались? Збори закриваються моментально. Всі працюють на одну перемогу. Так. Чуєш? Всі працюють на перемогу. І ти працюєш. Дівчата, вибачаюсь, а що відбувається? Що відбувається? Посуємо бобову чашку. Смачний та поживний бобовий пюре. Прикольно. А на що воно вам треба? Це не нам, це для ЗСУ. Клас. З такою посмішкою це так прозвучало. Це не нам, це для ЗСУ. Всередині пакетика міститься суміш бобових культур. Це сочевиця, це горох, це квасоля. Додається авторська суміш спецій. Це фасується по пакетиках. А коли тобі захочеться їсти, ти береш міст пакетика, пересипаєш там в горнятку, заливаєш окропом або навіть водою кімнатної температури і отримуєш густий, смачний, поживний гороховий, ну, бобовий суп.
А нащо воно вам треба? У декого забезпечення дуже класне, у декого забезпечення дуже фігове. Про веганів вегетаріанців держава взагалі не думає, тому, наприклад, вояки, які не вживають продукти тваринного походження, дуже вдячні нам за ці продукти. Ну, їх немало, насправді. Їх немало, я знаю. Як це почалось? В березні взагалі зникла з продажу вся їжа швидкого приготування. Аналогічні супи бобові є в Чернігові. На той час Чернігов був окупований. Їжі немає, запит є. Треба щось робити, ми придумали і ми зробили. Тобто це власного виробництва вся ось ця от? Саме так. З нуля і до кінцевого варіанту. А гроші де? Донатори. Це все суто волонтерський проєкт, який існує на гроші донорів. Це от як на Байрактари, але на бобову чашку. Прикольно. І скільки от ви виготовляєте цих? Ми працюємо два рази на тиждень. І за один раз ми пакуємо приблизно 1500 ось таких от індивідуальних пакунків. 1500 кожного разу? Саме так. Тобто це виходить 3000 на тиждень. На тиждень. На тиждень. А ну спробую. Ми знаємо. Да? Угу. Ну воно дуже поживне насправді. Ну скільки там, ну трішки я з'їв, а вже... Десь години на 3-4 вистачає однієї чашки. Що воно вам дає? Є деяке задоволення від того, що ти не зайвий на цьому святі життя. Це ти щось робиш. Де береш сили на це? Ніде. Ніде? Нема сил? Ніде немає. Ну, я не вивожу, але я працюю. Прикольно. Якщо не ми, то ніхто. І так живе зараз, ну, більша частина України, так точно. І тут у кожної дівчини, яка тут присутня, друзі на фронті. Тому ми знаємо, для кого ми це робимо. Воно то варто, воно таке, ну, от маленьке, яке не забезпечує всіх. Не величезна така робота, не броніки робить, не тепловізори, а от, ну, тобто... Не один волонтер, не одна волонтерська організація не може забезпечити всіх. Крапля, як це не банально звучить, крапля роблять океан. Ми частина цього океану. Класно сказано. Капля робить океан. Ти капля, я капля і ти капля. Не сиди, роби щось. Що, ніби прикольний сюжет вийшов. Та-да, непоганий. Слухай, що далі? Може, по борщам їсти хочеться? Блін, ти ж знаєш, я їсти ніколи не проти, але ми, як завжди, запізнюємося. Треба їхати на наступну локацію вже. Але я на досвіді підготувався до такої ситуації. Диви, що є. Курка сушена, рябчик. Кажуть, що смачна і поживна. З медом та горчицею, з перцем і паприкою, соєвим соусом. Для нашої роботи прикольна і дуже зручна штука. Можна з собою в рюкзак кинув, в холодильника не треба, нічого не треба, можна їсти на ходу, де завгодно, хоч в машині. Чікс і наївся, як тут пишуть. На, як оцю, да? Так. Діма, це тобі. А я буду з соєвим соусом. Чи смачні? Хрустять так прикольно. А дай твої спроби. Смачно. Дімка, що там в тебе? Прикольно. Ми взагалі наче інтеграцію знімаємо. Дійсно, рябчик, зверніться до нас. Нам потрібні спонсори. Круто, щоб вони нам ще рябчиків дали на пару випусків. І трохи грошей. Ми б їх задонатили. Да. А зараз я розповім вам про справжніх героїв. Вони не носять плащів. Це звичайні хлопці та дівчата. Але їм вистачає мужності евакуювати людей просто із зони бойових дій. Скільки людей вже вивезли? Більше 2000 людей. Навіть більше 3, так. Да. Ну, статистика була одна, я не пам'ятаю, на яку дату. Ось на 150 днів була статистика нова, і вона була 2,5 тисячі людей. Ну. 2,5 тисячі людей? Так. А не стрьомно туди їздити, от вивозити? Стрьомно. 28-ма квартира, заявка на евакуацію. Волонтери, так? Да? Так. Да. А, краще до вас. Привітаю. Так, да, так. Да.
А вже коли приїжджаєш, то вже так все... Ну, ти в кураж входиш вже, воно починає такий адреналін грати, і тому вже це, ти приїхав туди, треба робити роботу. Дуже швидко в машину. Ну добре, все. Перший раз ти приїхав, треба робити роботу. На адреналіні виїхав, а от другий раз куди їдеш? А то вже зависимість. А то вже зависимість, да, залежність. Ми дуже сміялися з цього, а потім, коли ти розумієш, що дійсно є залежність якась така ось... Ейфорію відчуваєш, коли бачиш дітей, котрі їх забираєш. І котрі ці батьки, вони кажуть, поїхали. Бо вони дуже часто сидять і цих дітей у підвалах там ховають. Ну, і дуже довго це роблять. Дурне питання, але все ж таки. Ну, ви обрали для себе такий, ну, насправді, небезпечний шлях. Маленька тендітна дівчинка їздить туди, на передок, як то кажуть, да? І... Де ти береш на це от, сили? Ну, це... Я навіть не знаю, якщо... Чесно кажучи, не знаю. У мене є дитина. Я розумію, що для цієї дитини я повинна зробити так, щоб в моїй країні було все добре. Хочеться, щоб вона жила в вільній країні. Ви з окупованої території так само вивозите? Ні, не вивозимо. Зараз не вивозимо, тому що немає можливості. Плюс-мінус, так. Це або сіра зона максимум. Це ось не сіра зона, так, так. Де лінія фронту, там, бо ми заїжджали там 700-800 метрів. Де вже починає працювати ДРГ, можна так сказати. Видно росіян. Ось 800 метрів, тобто їх так видно, що вони там десь кипішаться там в лісі. А якщо в бінокль, то прям бачиш силует добре. Капець. Да, тобто так подали під обстріл декілька раз. Приїхали до лиману, роздавали там дуже багато часу, каталися по лиману, це не можна робити, треба приїхали, видали, уїхали, приїхали, видали. Це була моя помилка. Я казала, говорю, давайте ще поїдемо, у нас залишилася гуманітарна допомога, треба ще на одну адресу, а там це місто, ну, мертве, грубо кажучи. Ну, там нічого, там обстріли за обстрілами йшли. І ми їхали, да, у нас були спринтери, тобто з відкритою дверю їдеш, стоїш, як спецназ. Під'їжджаєш, викидаєш гуманітарну допомогу, хліб, Нікіта нас відповідає за медицину. Тобто ми стояли в дворі, наші хлопці приїхали з позиції, хлопці там забирали речі загиблого. Військові, так. Ну, вони супроводжують. І вони привезли за собою чи дрон, наприклад, тому що чули дрона, було пасмурно, але ми чули дрона. І військові самі сказали, хлопці, давайте ще хвилина і їдемо, тому що це вже не гарно. І проходить там 2-3 хвилини. Свист, якийсь тріск, тріск вже команда було, на землю, всі попадали, перший вибух десь поряд. Я взагалі валялася біля будинку, котрий це стекла, да, все сипалося. Каміння посипалося, все каміння. Піднялись команди до машини. Ми залізли в машину. Я почула, я не побігла до машини. Другий приліт. Тобто. Ми з машини повипадали, там Сашка там трошки там, ну, зчесав, потім бинтували його. Побіжали до підвалу, там засіли, трохи там почекали. Третій приліт. І після третього приліту вже команда по машинам. І ми їдемо вже, пацани гонять, там вирви всілякі, пацани, а це спринтер, він тяжкий, і вони ті. Я дивлюсь на нашого друга, а він теж просто, а в нього либа отака, це як нервове. Так, це нервове. І то нормально, він каже, нормально. Там ще свист. Там нічого немає. Це секунда, це хтось загине. Це свіжі прильоти. Тут сирени, є 5 хвилин, всі гуляють. Тобто є можливість кудись піти, тобто, ну, просто відійти від якихось будівель, десь там, ну, не знаю. Хоч зробити, що ти біжиш кудись, ну там, тобто ховаєшся. Ні, все ходять. А скільки у вас взагалі тут людей? Дуже багато. Дуже багато. Десь близько тисяч. Ти близько тисячі? Да. А то й півтори, то щось скарені. Ну, півтори, так. Да. Це вже мабуть, навіть більше. 1300, 1000. Це саме волонтерів? Так. Півтори тисячі тут? Ніфіга собі. Основний наш напрямок – це, звичайно, військові. Ну, це вже і тварини, і діти, і переселенці, і
евакуація, і медицина, два поверхи, і ну, дуже багато напрямків, які ми тут. Спочатку в нас було два поверхи, зараз в нас вже майже вісім. Вісім поверхів? Вісім поверхів. Всі вони зайняті своїм. На що воно вам треба? Як що? Ну, що це за питання? Поїхали б собі в Ужгород, там нічого нема. Спокійно, з дитиною. І перечекали б. Моя дитина тут поруч зі мною. Я вважаю, що кожна людина повинна внести свій внесок. Кожна. Навіть діти наші теж приносили свої гроші там десь на день народження їм там подарували. У нас найстарший волонтер 83 роки. Ніфіга собі. Так. Це така область, і ну, це не передати просто так. Чотири місяці без вихідного всі працювали. Тільки зараз. Тож люди є люди. А скільки заробляєте? Ми тільки в мінусах. Смішне питання, над яким мерчимо. Оля свої кредити знімала, заходила в кредити, аби пацанам ще до того возити, щось купляти, таке то. Ми самі там за свої гроші. Тобто ти береш гроші в кредит? З кредитку, да, свою обнуліла. Ну, що робити? Ну, мені подобається це, коли ти якусь пользу несеш. От ти нужний чоловік, ти чуєш себе нужним. Буквально 20 лютого лежала і думала, бо я хочу волонтерити. Це, мабуть, Вселенна почула, але трішки... Це через тебе? Так, да. Трішки вже нас було іначе казати. Да. Ну, коли ти бачиш да, цих людей, дітей, цих військових, кому ти допомагаєш, всі як рідні. І такий красивий. Все, будемо їхати, там дітіха, да? Привіт, все скажи. Пошли. Приїжджаєш на цей передок, всі тебе обіймають, знаєш ти, чи не знаєш його, хто там, що, всі друг друга, всі єдині. Ми зараз там настільки друг другу близькі, що це, ну... У нас в команді була жінка, дівчина, вона була як під нашим керівництвом, тобто вона питала, що робити, слухалась, там бувало ссорились, і коли ти дізнаєшся після тої роботи, там, 2-3 місяці, що ця людина – підполковник прокуратури. Або волонтер, який допомагає розгрузати 20 тонн кожен день, а то й більше фури носить сам. Він декан університету. Так, Харківського. Харківського. І це вдохновляє, що люди, вони забувають про своє минуле життя, ці свої там якісь особисті речі також. Дуже працюють на якесь обще благо, на якусь общу ціль. А батьки ваші знають, чим ви займаєтесь? Мама каже, я розумію, я б так само робила. Що кажуть люди, яких ви возите? Ой, вони плачуть, вони всі хрестяться, плачуть, мовчать. Ребята, всім вам, вашій команді, всім спасибо. Дай Бог вам здоров'я. На це і працюємо, щоб діти наші не знали, що це таке війна, а ті, хто знає, щоб більше ну, відгородити від того. Бойці. Вкусна зарделька, так? Да? Кожного разу, коли ви туди їдете, ви ж всередині розумієте, що можете не повернутися. Да. Я кожного разу я повернуся, всі будемо на цілі. Ну, тобто в мене тільки така установка в голові стоїть. Все. Скажи мені, де ми знаходимося? Ми знаходимося у Дніпрі, у центрі сучасної культури. Мистецтво – це такий прояв ідентичності. Так. Є от дніпровське мистецтво? Так, є митці, є музиканти, є творчі люди, які працюють саме над визначенням, хто ми є, куди ми йдемо, і що відрізняє нас, наприклад, від інших міст, від інших країн. Ми зробили лейбл звукозапису «Дніпропоп». Наразі в нас є вже 9 релізів. Наші артисти навіть зараз гастролюють по Європі, збирають там гроші, і ці гроші йдуть на
ЗСУ та на допомогу нашим військовим із нашого ж ком'юніті, які пішли захищати нас і даючи нам змогу займатися тут культурою. Іде війна. Нащо нам та культура зараз? Війна в нас йде не тільки на військовому та економічному фронті. У нас йде війна ще й культурна війна. Нам потрібно воювати не тільки зброєю, а ще й словом, а ще й мовою, а ще й музикою, а ще й мистецтвом і усіма іншими речами. Тому дуже важливо продовжувати, попри активну фазу війни, займатися ще й нашою культурою. Збільшується попит на українське мистецтво серед українців, бо завжди було таке Енді Ворхол десь там, а про наших ніхто нічого не знає. Цікавляться зараз більше? Зараз дійсно цікавляться і більше українською музикою, і більше українським мистецтвом. Це ще почалось до широкомасштабної фази війни. І цей процес поступово збільшується і збільшується. І через 5-10 років це дасть потужний вибух нової сучасної української культури. Майже кожен митець, музикант, котрого я знаю, намагається якось відрефлексувати ці події та зробити якийсь витвір у своїй царині, якийсь витвір на тему війни. Які мають бути кроки, щоб от хтось там у Лондоні, побачивши картину, сказав, це 100% українське мистецтво? Лагідно вплітати ось ці українські якісь мотиви, але щоб вони не були відразливими. Бо коли усі співають тільки про Байрактар, про Калину, про там не знаю, про усі наші барвінки і все інше, то у людей може викликати відразу це. Бо ну дуже багато і дуже конкретно тобі впаюють ці штуки. Добре, український продукт – це виключно українська мова? Якщо я спою «Боже, Україна, як я тебе люблю», це український витвір або, бляха, що російською мовою? От де тут там вже? Це дискусійне питання, але я схиляюсь до того, що краще, якщо ми вже українці, то і якщо ми вже відходимо від ось цієї імперської культури, імперського язика, то намагатися робити дійсно українською мовою або англійською, або іншою європейською мовою. Бо якщо ми йдемо у ту сторону, у тому напрямку, то нам потрібно взаємодіяти з тою культурою. Зараз, після того, як цей прикордонник сказав «русський воєнний корабель, іди на...» Цей мат, взагалі відношення до мату, у нас вже і по телебаченню матюкаються, і бікборди висять з матюками. Воно так само вплине на наше мистецтво? Я вважаю, ми у побуті усі матюкаємося. Це нормально. Ну, ти йдеш по вулиці, ти впав, ти, мабуть... Ой, що ж таке? Ти крикнеш, бля, якого дідька? Ось, і так само є якась потужний вибух, ну, війна, якийсь потужний подразник, і дійсно з тебе лються мати, з тебе лється лють. І саме тому мат – це нормальна природна реакція на щось таке дуже потужне та що тобі не подобається. Дніпро завжди був таким російськомовним містом. Зараз от ми приїхали, з ким не спілкуємось, всі розмовляють українською, або навіть хоча б намагаються розмовляти українською. Це вони, ну, так, через те, що ми знімаємо, або це насправді відбувається в місті, всі потрошку переходять на українську? З загостренням війни люди стали активніше переходити на українську мову, бо це є також захисний механізм організму та свідомості. Ми точно знаємо, хто наш ворог – це Російська Федерація, у них офіційна мова російська. Нам не хочеться бути такими, як вони. Старі радянські фільми. «Весна на Зарічній вулиці», який був знятий в Запоріжжі. І досі там всі вважають, що це про Запоріжжя рідне. Але це радянське кіно. То наша культура, її можна дивитись, слухати? Чи це ворожа культура? «Іронія судьби» з легким паром, Іван Васильович міняє професію. Ну, можна перелічувати, перелічувати і перелічувати. Весь контент, який був тоді зроблений, він зроблений з урахуванням пропаганди тоталітарного режиму. Тобто, тоді можна зробити і висновок, що і фільми, які знімались на нашій території, вони показували так красу нашого міста, але ще й несли з іншого з собою боку, тоталітарні з іншого якісь боку. Ти ж мотиви. Перекреслив
всю нашу, все наше життя раніше. Ну, тобто, залишилась там Леся Українка, Довженка, да? Но більшу частину, тобто, ми маємо зараз починати, ну, майже з нуля. Чи не глупо це? Ну, частково ця ось спадщина була нав'язана нам тоталітарним режимом. Дивись, наприклад, там тіні забутих предків, це дійсно наша спадщина. І вона якийсь час, наскільки пам'ятаю, була заборонена. Заборонена, так? Заборонена. Да. Саме тому ось ці фільми, які начебто і наші, але якщо їх дозволив режим, значить, вони не такі ж і наші, значить, там в них якісь там наративи потрібні цьому режиму. Те, що йшло в розріз з пропагандою, це було заборонено та закенселено. Тому я зараз також сторонник, прихильник кенселінгу тих усіх ностальгічних штук, по яким сумує частіше за все старе покоління, а молодь зараз, ну, я не впевнений, що вони взагалі дивилися хоч раз ці фільми. Ну, так, Вічна на Зарічній вулиці, так. Точно. Я, мабуть, навіть не дивився. До речі, напишіть в коментарях, чи дивились ви це кіно? Якщо не дивились, то і не дивіться. Саме зараз, під час активної фази війни, коли культура була, ну, самого початку на дні, коли усі були в шоці, ми почали робити серію івентів «Комендантський джаз». Наша мета була, по-перше, зібрати гроші на людей, які захищають нас на фронті. По-друге, витягти людей з того шоку та того трансу, який спочатку ступору, який вибив нас усіх із колії та зробив нас неефективними. За моєю думкою, ти коли сидиш та боїшся, ти не приносиш ніякої користі. Коли ти трохи активізуєшся, коли економіка починає працювати, коли ти починаєш креативно мислити та щось робити на користь, волонтерити, щось робити корисне, ти активізуєшся. І саме ось наші івенти в якійсь та мірі допомогли активізувати публіку. Тобто, якщо 1 квітня в нас був перший івент, туди прийшло там 70 людей, і вони усі були ось такі. Був ефект такий, наче йде війна, а я тут слухаю музику. Зажаті, так. Ну, тому ми і робили тоді ембіант вечори, щоб люди змогли просто побачити вперше один одного та обмінятися там своїми переживаннями, страхами. І ось після цього у нас пройшло 15 івентів. Кожного тижня ми зустрічаємося і слухаємо музику. О, прохолодненько. Так, а ось саме в цьому залі, у паралельному залі, відбуваються в нас концерти. Концерти, інколи ставимо тут проєктор, відбувається якесь аудіовізуальне шоу, тут стоять артисти, грають музику, люди танцюють або сидять по периметру, слухають, спілкуються також. А ще у цьому залі раз на тиждень проводяться курси з тактичної медицини. Тобто, так неочікувано. Були концерти, культура, тактична медицина. Інколи тут ще проводиться заняття з брейкдансу для дітей-переселенців. І дуже круто, що це відбувається. Місто прикольно. Зростає. Прикольно. Дякую. Чуєте цей звук? Це кується допомога українській армії. Ми на кузні талісмана. Ковальство, взагалі, воно притаманно українцям? Дуже. Да? Дуже, дуже. Це в крові. Це як пекти хліб. Або ще більше. Це творча робота, яка розвиває людину всередини, робить йому кристалеву душу, міцні м'язи. Тобто людина, яка може допомогти всім. У мене завжди було коваль – це залізо. Ні. Це не просто людина, яка містить залізо. Ні. Вона розвита різностороння, тобто дуже великий спектр взаємодії з різними матеріалами. Тобто це скло, метал, кольоровий метал, дерево, тобто поєднання різних матеріалів. Давайте перенесемося років на 200 назад, коли коваль десь на окраїні там жив якогось села, і навіть коли не було металу, він знав, як його здобути. І були навіть такі
моменти, що приписували, навіть, що він там чуть не знахар і колдун. Ну, може це і так, а може не так, але якась сила є в цьому, тому що тут мій храм, і коли приходять там погані люди, вони не можуть скинути свою погану енергію. Вони можуть тільки надихнутися. Так як коли проходить за раз, за два, там більше 60 дітей у мене на майстер-класі, то ніяких гаджетів ніхто навіть не піднімає. Всі хочуть поринути сюди і ну, спробувати, що це таке. Моя задача – взяти метал і його вдихнути в нього життя. Що таке Кобальфест? Кобальфест – це така дитина, яку ми народили своєї команди. Це відродження ковальського мистецтва в нашому обличчі для наверное, всієї планети, тому що ми збирали ковалів зі всіх куточків країни нашої та інших країн. В цьому році якось не сталося. Дивіться, в цьому році треба всім піднятися і робити речі, добрі справи, допомагати. Багато ковалів стали на захист нашої країни, дуже багато допомагаємо, спілкуємося. Є у нас великий зв'язок між собою, тобто люди всі працюють. Що саме робите? Зараз є задача робити речі, які йдуть більш на захист. Ми не робимо ні зброю, ні якихось там речей. Ну, допустим, приїхали, допустим, нещодавно, там, місяць назад, дві бочки з-під квасу, які були розрізані повністю, там не було задніх там частин. То моя задача була просто їх встановити. Ми їх зробили, як лялечку, виварили красиво. Просто була як бочка, да, да, щоб людям користуватися. Пить воду, так. Тобто від цього до, грубо говоря, скоб. От треба скоби, там, робити бліндажі або якісь там бистрі там захисти, споруди захисту. А пішли подивимось, що всередині. Пішли. Хлопці, привіт. А, до речі, перші дні робили отакі от печі. Дуже корисна штука. Деревину так закинув, воно розпалилося, сюди казан або сковородку, і вже можна готувати на топу. Тобто теж полезна річ. Що змінилося з приходом війни? Коли це все сталося, воно так, знаєш, поставило все на свої міста, сказало так, стоять. Тут боятися не треба, треба йти, і ми по чуть-чуть, шаг вперед, ну, ні два назад, ні три, ну, шаг такий твердий, обдуманий. І ми почали, як всі люди в країні, активізуватися. Тобто, позвонив одному, ага, навіть місцевий депутат, у мене є там на дачі старі листи тройки. Говорю, отлично. Куди? Хоп, поїхав, забрав. Хоп, нарізали цього. Тут була труба. Колись брав на АВ-метал, видавали на метал на скульптури, була кругла труба. Ми її порізали сюди. Тобто все, що було, все йшло туди. І жаки, і шмижаки, все підряд. Все, що було приготовлено для фестивалю, навіси, профлісти, все роздали, все туди. Там, я думаю, що воно помогло на блокпостах, на всіх. Окрім цієї роботи, треба підходити до цього всього творче. Творче, не просто якась пічка мангал, а ось, допустимо, отака пічка, яка там, допустимо, повищена такого горіння. Привезли, коротше, гільзи. І в 3 часа ночі я не видержав. Ми з товаришем пішли за комп'ютер і давай бігом робити чертеж з похожого ремня МТАК, по-моєму. І, коротше, вийшла отака штука, патріотичний. Це з гільз? Це з гільз. І він тактичний, він з однієї деталі, тобто він держиться крепко, і ми їх продаємо, і половину віддаємо хлопцям. Ну, із тих ремнів, скільки ми зробили, ми, мабуть, 50 роздали, а 10 продали. Ну, це не, якби, це не показатель. Показатель те, що хлопці не знімають і кажуть, що ми не зніматимемо взагалі ніколи. Якщо не буде підняття бойового духа, ну, я думаю, унилим гівном, ну, воно не буде працювати. Навіть в самій хріновій ситуації можна вспомнити, що було ще гірше. До речі, пішли, покажу, як робиться. Пішли. Отак ми вичищаємо. Це ручна робота повністю. Треба вичищати отак от шліфмашинкою, міняти це все діло. І коли це ти доводиш, виходить вже отакі речі.
Я думаю, такий буде пасувати і тобі. Я тобі, один презентую. Тобі. Тобі. Щоб ти пам'ятав, що у нас на Україні є такі речі. Тримай. Клас. Давай, слава Україні. Героям слава. А це та арматура, яку ми перетворюємо на скоби. То вже один край відкували, другий так же само робиться. Тобто кладеться край на ріг, чим менше площа соприкасання, тим легше він розбивається. Оцей розклеп робиться для того, щоб в нього можна було забити сюди, щоб дати удар і щоб він не розійшовся. Отак вони робляться. В день можна їх зробити десь 200-300 штук. Тобто 2 дні 600, 4 дні 800. І так геометрична прогресія. В мирні часи була змога взяти принтер, він нам зараз допомагає, дуже допомагає. Дуже різні питання. Зараз чисто перископи. І це плюс життя. Були такі часи, що за день там в голову більше 10. А так раз і подивився. Да, це не панацея, але воно є, можна що зробити? Зберегти життя. Його не шкода десь потеряти або поламати, можна ще взяти. Це, ну, недорого. Ти не сумуєш так за таким от мистецьким підходом? Ну, зараз менше мистецтва, більше допомоги, війни, буржуйки, скоби. А от таке, я вважаю, зараз менше йде. Я думаю, що менше йде, але є запроси, можна таке робити час і виставляти на продаж. Люди активно купляють, опять же кажу, заради допомоги. Тобто це треба робити. Це треба робити. Треба малювати картини, треба робити скульптури, незважаючи на те, що щось робиться. І паралельно допомагати. Тобто, якщо я зможу допомогти грошима, це дуже кльово. А це такий елемент під свято готується кліше монети. Бери. Ти зранку снідав? Ну, так. Та ти ж біжи, руки мив? Так. Добре. Гострими краями донизу. О, це правильно. Так, і так є. Все правильно. Зараз ми подивимося, у тебе вийде, не вийде. Дивись, руку близько не клади, щоб по пальцям не попала. Рука десь отут. Да. За голови не б'єш перед собою. Приміряєшся. Раз, не касаєшся. Да. Два. І після того один. Я рахую. Давай. І зачекай, як його взяти. Так, як. І ні, мабуть, отак. Так. Ні, давай. То так. Хорошо. І раз примірився. І два. І увалив сусідурі. Красавчик. Я поаплодую. Диви, яка краса. Що там написано? Читай. На щастя, на долю. На снаги. Дякую. Дякую. Навзаєм. Це буде Дніпро. Це буде Дніпро. Дніпро – це те місто, де будь-яка допомога фронту перетворюється на мистецтво. Ну або навпаки, будь-яке мистецтво допомагає наблизити перемогу. Ось вам, наприклад, волонтерський арт-коворкінг. Концепція арт-коворкінгу – зробити місце, простір, в якому люди можуть, там, ну, наприклад, шиття. Тобто є техніка. І якщо у людини немає своєї швейного обладнання, вона там не вміє, але хоче навчитись, просто людина приходить там або за free donation, або, можливо, якийсь бартер, і просто шиє робить. І, наприклад, вони приїхали коли у Дніпро, шукали приміщення, де взагалі зупинитись. Це якраз був початок квітня. В Краматорську вже більш складна ситуація у військовому плані починалась. І ми вирішили в Дніпрі задіяти наш культурний центр і зробити такий тимчасовий хаб. В них дуже гарна, цікава програма, є арт-терапія для дітей. Там дуже багато технік, які використовує викладач, і потім проводили ще для дорослих. А як це працює? Я просто приходжу, кажу, я хочу і я маю змогу, так? Да? Або за записом, Вікторія веде запис, сторінку, можете звернутися на сторінку в Інстаграм. Ну, я маю на увазі, не треба нічого платити, там, доводити, ще щось. Просто прийшов. Просто прийшли, сказали, що я хочу приймати участь і залишаєтесь. Це прикольно. Так, я згодна. Що саме Дніпро? Дніпро, ну, по-перше, я потрапила сюди, тому що сама приїхала Дніпро, а наша Олена, яка керує цим, і арт-коворкінг, приїхали сюди. Ну, мабуть, Дніпро – це те місто, яке приймає найперше
зі сходу, тому і зупинились. Зараз у нас більш такий став творчий, можливо сказати, простір. Все одно ми залишили допомогу для переселенців. Є цех, в якому працюють дівчатка-швачки, вони відшивають так само постільну білизну. Угу. І ту білизну продається, але з такою умовою, якщо ви купили один комплект білизни, то другий піде на допомогу переселенцям. А тут, в цьому просторі, ну, як бачите, у нас є машинки, тут можна прийти попрацювати, якщо є потреба щось пошити для себе, відремонтувати якийсь одяг. Все одно ж, я так розумію, не більше не про те, що щось пошити, а щоб поспілкуватись, так, поговорити, так, розрадити так, один одного, так, да? Так, так, тут спілкування, де йде допомога, де обмін потрібною інформацією, підтримка, бо, як вже казали, є психолог, який працює не тільки з дітками, що для них дуже важливо, але і з батьками, які повинні теж тримати себе в ресурсі і мати змогу рухатись далі в цьому житті. Розкажіть, покажіть, що ви тут шиєте. Це повністю наш цикл. Ми шиємо цю футболку, потім друкуємо такі принти. Один з наших брендів, який зараз у розробці, «Пусть Путін здохне». «Пусть Путін здохне». Так. «Пупуздо». Це нашого, ну, людина, яка займається друком, це його бренд, це його ідея. Він замовляє в ілюстраторки оці ось пронти і друкує їх на футболках. І футболки, як я вже сказала, ми виробляємо самі. Чому тут така нитка? Тому що цією ниткою ми шиємо в цеху на Лівому березі для військових. Ми вирішили залишити цю нитку, то як спогад, згадку про те, що ми живемо начебто мирним життям, начебто все відносно добре, ми в відносній безпеці, але війна триває, люди гинуть, і про це треба пам'ятати, треба щось робити, донатити на ЗСУ, більше працювати, не падати духом, тому що… Ще разок, скажи, будь ласка, треба щось робити… Донатити на ЗСУ, не падати духом, більше працювати, тому що перемога тільки в наших руках, незвичайно, в руках військових. I want to believe. Так, це буде цикл. Це саме найперша футболка, і тут можете звернути увагу на годинник. Оксанка Барсан – дуже класна людина, дуже класна ілюстраторка. Рекламу? Ні, нічого страшного. Рекламуй, рекламуй. Це ж наші вироби. Це треба рекламувати. Це також її котики. Взагалі її фірмова така знака – це саме котики. Бахмутська сіль. Я от дивлюсь, тут є і військова така амуніція. Це да, ми робимо на Лівому березі. Ну, це в нас дітки робили такі чашки. Це ми класику робили. Угу. З військовим кораблем. З дітками теж? Ні-ні-ні, це без діток. Це ми ховаємо, коли дітки приходять, хоча дітки самі знають, і дітки дуже цьому радіють. Подарунковий варіант, ці ж футболочки. Прикольно. Слухайте, а як ви вважаєте, от взагалі вся ця ситуація з війною, вона стане поштовхом для відродження от українського виробництва, українського мистецтва, українського дизайну, українського… Дизайн вже пішов, власне. Ну, звісно, це, як би то не прикро звучало, але війна, вона є поштовхом до нового. Крім того, що у нас є арт-терапія, ми ще запустили оцю собаку-обнімаку, це хібуки, ізраїльський проєкт, ну, тому що ізраїльські діти також дуже часто переживали бомбардування і такий психологічний дуже важкий стан, тому цій методиці, здається, більше 11 років, і вона зарекомендувала себе як найефективніша методика для ПТСР, ну, травматичного синдрому. А що таке собака-обнімака? Це, власне… Будь ласка, як вона працює, що ти з нею робиш? Це об'єкт переносу. Ну, тобто, коли дитина спілкується з психологом, вона наче спілкується зі своїм другом. Тобто цей друг, який завжди з нею, вона може йому довіритись, якщо є якісь там певні бар'єри між батьками з дитиною. Тобто в нас дуже багато дітей просто ходять з цими собаками, навіть не до психолога. Ну, це такий переносний об'єкт, це друг, це… Поміч, да, так, дитині. От можна її отак от зав'язати, обійняти. Чому обіймака? Тому що в неї на лапках є липучки, можна зробити так, що вона тебе обіймає, вона з тобою поруч, і, ну, саме для роботи з дітьми, які… Ну, я бачу так, раз, і
Приємна. Нікенька, да, дуже приділили багато ізраїльтяні саме тканині, вигляду цієї собаки, вони там очі, їх можна і себе побачити, вони підбирали кожну детальку, щоб це працювало на користь дитині. Вигляд сумний, але може бути і веселий, так, вони все рухаються, да, вона може посміхатися. Це для роботи з психологом. Якщо дитина не може пояснити свій стан, вона може підняти оці ось щочки, я не знаю, що це в неї губи, от, щоб показати, мені сумно, мені там все одно, або мені нормально, комфортно, я готова до спілкування. Дівчата, скажіть мені, будь ласка, нащо вам це треба? Переїхали в Дніпро, безпечно, все добре. Ні, ви все одно допомагаєте дітям. Ну, це насправді важка робота з дітьми, які пережили, це емоційно важка робота. Що вам від цього? Я розумію, що дорослі не завжди зараз можуть собі дати раду, а діти тим паче. І в першу чергу треба допомогти дітям, ну і не забувати, звісно, про дорослих. А наш арт-каворкінг, цей простір, він допомагає всім. Ну, і малим, і дорослим, і підтримка потрібна, бо якщо людина сама не знає, де в собі ті ресурси, ті сили, які допоможуть їй зараз витримати, ну, навіть просто психологічно, бо ну, виття сирени може довести до сказу, да, не говорячи про те, що відбувається крім сирени. Не всі дорослі готові себе врятувати, допомогти. Ну, просто тому більшість сидить там в інтернеті, щось дивиться. Там це не ресурс сидіти в інтернеті. Треба рухатись, треба щось робити. І якщо ти можеш робити для себе, ти тоді вже можеш зробити для когось. А, ну, це ну, спочатку зроби для себе, правильно? Да, а після того вже. Звичайно. Треба. Тільки так. Треба. Треба. Треба і тільки так. О. Друзі, слухайте, насправді ми так багато всього не знімали, що. Під час монтажу вирішили зробити дві серії, бо хочеться розповісти про наших героїв докладніше, познайомитись з кожним з них. Тож чекайте наступну серію.